8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Російські окупанти 27 разів відкривали вогонь по українських позиціях на сході. Із мінометів 120-го калібру атакували оборонців Луганського, Чемарлика та Лебединського. А міномети 82-го калібру застосували біля Гнутового. Бійці поблизу Водяного обстріляли з БМП. Крім того, окупанти накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Втрат серед наших захисників немає, а за даними розвідки, двох бойовиків знищено, шістьох поранено. У Херсоні затримали групу наркодилерів. У них вилучили психотропів на майже 1,5 мільйона гривень. Клієнтів ділки шукали у інтернеті. Наркотики залишали у заздалегідь обумовлених схованках. Для конспірації постійно змінювали мобільні телефони, планшети та орендовані квартири. Тепер зловмисникам світить до 10 років в'язниці. Риби на понад 1 мільйон гривень виловили браконьєри на Полтавщині. Четверо чоловіків незаконно рибалили на Кременчуцькому водосховищі неподалік села Максимівка. Для цього брали промислове судно та заборонені знаряддя. У порушників вилучили понад 3 центнери риби, човен та десяток риболовних сіток. За браконьєрство рибалки можуть сісти за грати. Спорт для безхатченків. У Кропивницькому у центрі для бездомних влаштували турнір з настольного тенісу. Так соціалізують учорашніх волоцюг. А для того, щоб їм не було на кого рівнятися, у турнірі взяли участь працівники центру, реабілітологи та мешканці соціального гуртожитку. У Кропивницькому центрі для безпритульних відкритий турнір з настільного тенісу. Його розпочинають під звуки гімну. За головний приз турніру – ось цей золотий кубок – змагається за 20 учасників. Серед них і 30-річний Андрій. У центрі для безхатченків живе другий тиждень. Через пияцтво та погану компанію родичі вигнали його з дому. Тепер до соціального життя повертається тут завдяки суворому режиму та спорту. Нормальний образ ведемо. Образ життя, здоровий. Ніхто не курить, в основному, ніхто не п'є. Займаємося нормально. Тут почав більш-менш активно грати. Так, неплохо виходить. До цього турніру долучились також працівники центру та мешканці соціального гуртожитку. 21-річна Вікторія, учорашня вихованка інтернату, каже, настільний теніс грає постійно. Мені подобається теніс, там більярд ми гуляємо, також в спортзал ходимо. Подобається. І спортом займаємося. Більше спілкування з людьми, більше знайомлюся. Спорт – один з видів соціальної реабілітації, наголошують організатори. Тож гра у футбол, шахмати і навіть музика повертають людям віру у себе. Цих людей немає можливості, в яких змаганнях поучаствувати, де щось побачити. А тут таке вони більш-менш все разом і повернення до суспільства, і бачать якусь краще життя. Тобто все це їм іде, я вважаю, що на користь. За головний кубок турніру тут розгорілася справжня спортивна боротьба. Золотий кубок здобув мешканець соціального гуртожитку Максим, а керівництво центру вже проанонсувало. Наступний турнір проведуть зі стрибків у мішках та перетягування каната. Катерина Сирокова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. На Хмельниччині художники та волонтери розмальовували село у рідкісній декоративній техніці. Зараз в Україні з її секретами обізнані лише 4 майстри. Про нове життя самчиківського розпису Юлія Касян розкаже. Яскраві візерунки на цьому паркані з'явилися менше ніж тиждень тому. Новою окрасою свого подвір'я пані Валентина пишається. Дуже задоволена. І сусіди задоволені. Приходять, фотографуються, собі хочуть таке теж. Це за 2 дні нам намалювали таку красу. Її паркан, як і 10 інших об'єктів у Самчиках, розмалювали волонтери з Києва. Вони тут, аби відродити та популяризувати самчиківський розпис. У цій декоративній техніці в Україні працюють лише 4 майстри. Постійних послідовників художники не мають. Була у нас така велика мрія
розписати хати села Самчиківкою так, як це було в давнину, для того, щоб всі, хто потрапляє в село, зразу бачили, що в ньому існує такий унікальний малюнок, і щоб ці хати стали візитною карткою розпису села. Усі арт-об'єкти волонтери виконують за ескізами та під пильним наглядом професіоналів. Якщо не буде якогось одного кольору, робота буде розбита, робота буде розкидана. Майстри пояснюють, є три секрети Самчиківки – це композиція, кольорове рішення та сюжет. А ще художники працюють у довільному стилі, без жодних точних стандартів. Тобто не дуже ідеально вималювані лінії. Тобто коле не ідеально повинно бути кругле, квадрат не ідеально квадратний, лінія не ідеально повинна бути рівна. Лінія може бути трошечки незграбна, але це не означає, що робота повинна бути неакуратною. Усі малюнки виконані акриловою фарбою. Жоден не повторюється. Волонтери кажуть, це лише на перший погляд Самчиківка скидається на дитячий малюнок. Я маю вищу академічну освіту і, незважаючи на це, цьому розпису все одно повинно навчатися. Самчиківський розпис надихає своєю енергетикою, безподібною енергетикою, на світлі думки, на настрій позитивний. Ви бачите, що майже немає таких темних, угрюмих таких картин. Це все по ескізах художника, але ми проявляємо також свою ініціативу, ми робимо також наші справжні такі введення в основний малюнок і використовуємо свої кольори. Відтепер Самчиківкою в селі розмальовані будинки, паркани, школа, автобусні зупинки і навіть сільська рада. Волонтери обіцяють і далі розписувати в цій техніці не тільки Самчики, а й інші міста та села України. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. До шести зросла кількість жертв нищівного урагану Майкла у Сполучених Штатах. З них четверо загиблих у штаті Флорида, чоловік у Північній Кароліні та 11-річна дівчинка у Джорджії. Нагадаю, стихія накрила узбережжя США два дні тому. Потрощила чимало будинків, у п'яти з них у штатах без електрики майже мільйон приватних усель та бізнес-установ. Евакуйовані 6 тисяч осіб, нині ураган ослаб, швидкість вітру зменшилася. Збитки від Майкла оцінюють у мільйони доларів. Південно-східні регіони Франції потерпають від потужних злив. Річка Гаронетта вийшла з берегів і змила 5 машин. В одній з них знайшли тіла двох загиблих. У двох містечках регіону Прованс затопило вулиці та будинки. Точну кількість жертв не називають. Рятувальники продовжують пошуки постраждалих. Місцева влада радить водіям поки що не сідати за кермо, а в разі нещастя передусім рятувати себе, а не машину. У Литві дозволили використання конопель у ліках. Відповідні поправки до закону ухвалили депутати Сейму. Вони набудуть чинності 1 травня наступного року, а стосуватимуться лікування пацієнтів з розсіяним склерозом, епілепсією, ВІЧ-СНІДом та онкозахворюваннями. Використання таких препаратів суворо контролюватимуть. Надзвичайні домашні улюбленці. Мексиканець Омар Родрігас тримає вдома левів. Чому чоловік вирішив поселити у себе одного з найнебезпечніших хижаків у світі? Дивіться далі. Ранок Омара Родрігеса починається, як і в багатьох. Чоловік годує своїх домашніх улюбленців. Утім, є виняток. Він тримає вдома не кота чи собаку, а трьох дорослих левів. Вони живуть на даху одного з будинків мексиканської столиці. Щодня чоловік підіймає саморобну решітку та передає улюбленцям обід – 10 кілограмів курки. Омар пішов на такий ризик не з простої цікавості. Його мета – захистити знайомий вид. Я хочу, щоб мої внуки побачили справжнього білого африканського лева. Зараз у зоопарках такі жахливі умови, що єдина можливість зберегти цей вид – тримати вдома. Сподіваюся, згодом звіренці таки створять для цих тварин належне середовище. Сусіди Омара налякані і обурені. Кажуть, нещодавно в мексиканському зоопарку лев загриз людину, а тепер ці тварини живуть з ними поруч. Однак чоловік заспокоює, якщо правильно доглядати за левом, біди не станеться. Коли я взяв до себе першого лева, йому вже було близько 20 років. Я розумів, що маю справу з хижаком, тож поводився дуже обережно, ретельно спланував раціон. Я ж знав, що не собаку додому беру. Де саме Омар купив своїх улюбленців, не каже. Запевняє лише в одному – зараз хижаки почуваються значно краще, ніж коли він їх узяв. Звісно, це не найкращі умови проживання для них. Безперечно, їм було б комфортніше в африканській саванні, де леви змогли б вільно бігати. Та ви ж розумієте, що я не можу їх туди відвести.
Поки що жодних проблем з хижаками не було. Вони ретельно огороджені від зовнішнього світу решіткою та двома поверхами висоти. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». На цьому поки що все. Ще більше цікавих новин розповімо вже о 9:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.